Вітаю! В студії «Голосу Америки» у Вашингтоні Зорислав Байдюк. Сьогодні «Крізь вікно в Америку». Як зупинити глобальне потепління? Вирішення проблеми, вірогідно, у її чиннику. Вуглекислий газ пропонують перетворювати на бетон, алкоголь та навіть корм для риби. Київ. Історія та сьогодення названого на честь Києва поселення у Північній Дакоті. Та чому його називають містом-привидом? Український Лос-Анджелес. Як у столиці світового кіно популяризують українську культуру та мистецтво, і який амбітний проект прагнуть втілити у життя? Освіта. Чого навчають представників індіанських племен в Інституті сучасного мистецтва корінного населення Америки? Бетон, пластмаса, поживний білок, алкоголь, корм для рибок – усі ці, здавалося б, несумісні речі можна виготовляти з одного матеріалу – вуглекислого газу. Газу, від якого буквально задихається наша планета, на якій покладають вину за кліматичні зміни. Вирішити проблему викидів вуглецю і при цьому не зашкодити економіці світу поставили за мету організатори конкурсу XPRIZE. Вони пропонують 20 мільйонів доларів авторам ефективної технології, яка знайде корисне для людства використання вуглекислого газу. Випробовуватимуть ці технології у штаті Вайомінг, де також пропонують оригінальний спосіб зберігання колосальних об'ємів вуглецю. Як саме, розповість Уляна Телюк. Скотт Квілінан – геолог і науковець Вайомінського університету. За допомогою окулярів тривимірного зображення він демонструє карти підземних гірських формувань. Це величезна геологічна структура, там можна зберігати вуглекислий газ. Там можна вмістити увесь вуглець, який штат Вайомінг виробить за майже 500 років. Скотт пояснює, закачувати і зберігати вуглекислий газ у підземні родовища можна за принципом природнього газу, який залягає там мільйони років. У деяких породах у цьому штаті є гелій, тож якщо там тримається гелій, туди можна закачати і вуглекислий газ. Але для цього необхідно знайти відповідні гірські породи. Скотт та його колеги пробурили свердловину глибиною 3 метри, щоб взяти зразки каміння. Вони шукають щільні, непроникливі породи, які б закупорювали пористе каміння. Якщо добре видно дірочки у цьому карбонаті, це свідчить про порожнини. Сюди ми можемо закачати вуглець. Ці дослідження важливі для штату Вайомінг, оскільки видобуток вугілля є основною галуззю місцевої економіки. А спалювання цієї корисної копалини спричиняє, як доводять науковці, кліматичні зміни. Споживачів тепер турбує проблема викидів вуглецю. Якщо Вайомінг хоче продовжувати видобувати викопне паливо, ми повинні стати лідером з контролю рівня вуглецю. Однак, аби закачати вуглець у підземні сховища або, можливо, переробити в інший продукт, його необхідно спочатку зібрати. Для цього влада штату збудувала 15-мільйонний інтегрований центр тестування поруч з електростанцією, що працює на вугіллі. Простими словами, це мережа трубопроводів, яка дозволяє нам спрямовувати 5% викидів з електростанції у цей колектор для тестувань. У такий спосіб тут сподіваються знайти економічно вигідні способи вилучення вуглекислого газу з вихлопних труб станції. У січні наступного року тут зберуться фіналісти конкурсу XPRIZE, які змагатимуться за 20-мільйонний проект перетворення викидів вуглецю у корисну продукцію. Серед фіналістів – компанії, які обіцяють перетворити вуглець на міцний і екологічно чистий бетон, поживний білок, вугленегативне біопальне, пластмасу та інші види матеріалів, вуглецеві нановолокна, навіть корм для риби. У США альтернативні джерела енергії витісняють з ринку твердопаливні електростанції. Однак в інших частинах світу використання твердого пального лише зростає. Якщо ви дійсно переймаєтеся шкідливими викидами, потрібно шукати технології їх контролю, які можна запровадити в усьому світі. Науковці сподіваються, що Вайомінг стане місцем, де будуть винайдені ці технології майбутнього. Уляна Тлюк, «Голос Америки». Емігрувати до Північної Америки багатьох українців спонукало бажання хазяйнувати на власній землі, яку уряди США та Канади свого часу роздавали безкоштовно.
Інші шукали за кордоном можливості вільно сповідувати свою релігію. Наприкінці 19 століття кілька родин українських протестантів продали своє майно в Україні і вирушили у далеку подорож, тікаючи від переслідувань у Російській імперії. Дорога привела їх до Північної Дакоти, де вони заснували поселення і назвали на честь рідного міста Київ. Свого часу це було крихітне, але доволі процвітаюче село. Як містечко виглядає зараз і чи справедливо його називають містом-привидом, дізнавалися Ярина Матвійчук та Костянтин Голубчик. На півночі американського штату – Північна Дакота. Серед прерій і безкінечний фермерських угідь. Видніє позначка із назвою «Київ». Півстоліття тому тут жила бабуся Дівайна Гендріксона. Чоловік згадує, як проводив у містечку літні канікули. Це було маленьке містечко, де всі знали один одного, і всі всім допомагали. Тут не розмовляли англійською, я намагався зрозуміти, про що вони говорять. Київ був заснований 1908 року. За словами Дівайна, місто отримало назву через українську столицю – Київ, звідки емігрували засновники містечка – Антон та Христина Бокові. Подружжя сповідувало протестантизм, а Київ на початку ХХ століття перебував у складі Російської імперії, де домінувала Російська православна церква, і прихильників інших релігій переслідували. Втікаючи від переслідувань в Україні, наприкінці 1880-х років киянин Антон Боковий та його соратники шукали місце, де можна вільно молитися і обробляти землю. Такою країною для них стали Сполучені Штати. І Північна Дакота якраз в цей час роздавала землю усім, хто готовий був тут оселитися і створити громаду. Таким чином, кілька родин із Києва створили тут в Америці свій власний Київ, де вони могли молитися українською мовою і стали вільними фермерами. Київ справляє враження доглянутого, але малолюдного містечка. У пошуках живої душі потрапляємо у будинок Одрі Волошенко. Попри українське звучання її прізвища, жінка мало знає про своє походження. Моя мати німкеня, а тато росіянин. Чи може українець? Яка різниця? Жінка перелічує прізвища своїх сусідів, чиї будинки порожніють навколо її дому. Ішенкоз, Шевшенкоз. Свого часу тут жило 300 людей. Сьогодні населення Києва складає 7 осіб. Енні та Ричард Гелме вважають себе німцями, хоча дідусь Ричарда емігрував до США з Російської імперії. Чоловік припускає, що його пращури могли бути німецькими місіонерами, які пропагували протестантизм у Російській імперії. Мій дідусь приїхав сюди з Одеси у 1902 році, отримав землю через закон про Homestead Act. У Північній Дакоті ще лишалась земля, а решту уряд вже роздав. Вони прожили тут 5 років і отримали право власності. Ні Гелми, ні пані Волошенко особливо не дотримуються традицій своїх предків. Я не знаю про якісь особливі традиції тут, крім Великодня. Коли ми збираємось у церкві, накриваємо великий стіл. Не знаю, як це було раніше. Натомість місцеві добре пам'ятають, як Київ був процвітаючим містечком. Тут займались фермерством, бізнесом, було кілька церков і дві школи. Тут було досить багато бізнесів. 3 продуктових магазини, банк, меблевий магазин, завод з переробки молочних продуктів, заправка, бар, товари все для дому, пошта. Тут все було. Життєздатність міста підтримувала залізниця. Хоча Київ розташований далеко від інших населених пунктів, тут зупинялись парові потяги для заправки водою. Тут зупинявся поїзд, який доставляв товар у місто. На цій зупинці парові поїзди дозаправлялись водою. Люди поселялись тут, бо звідси можна було подорожувати поїздами. Переважно це були тесляри, будівельники. Все змінилось, коли паропотягам на заміну прийшли тепловози і електропотяги. Тоді зникла потреба заправлятись водою. Тривожним сигналом стало і закриття школи у Києві, де окрім англійської викладали російську та німецьку мови. Коли школа закрилась у 1959 році, з того часу населення почало скорочуватися. Молодь переїхала у більші міста і поступово припинили роботу майже всі бізнеси. Залишилась лише церква. Лише церква, баптистська. І це все. Місцевим найбільше бракує продуктових магазинів. Щоб купити хліба чи молока, доводиться їхати понад 80 кілометрів.
Продуктового магазину не вистачає. Ніхто не хоче цим займатися. Коли його закрили, тоді ми задумались, де нам купувати харчі. Нині Київ нерідко називають містом-привидом. Та місцеві з цим не погоджуються. Причина, чому вони називають його місто-привид, тому що тут немає ресторану, заправки, бару, немає бізнесу. Та тут досі живуть люди. Але головна вулиця є привидом. Тут немає бізнесу. Але в місті є люди. Єдиною згадкою про українських засновників містечка залишається старенька церква, яка відкриває двері раз на тиждень. Це не є місто-привид. Думаю, воно живе. Якщо захотіти зробити його живим. З Києва у Північній Дакоті. Ярина Матвійчук і Костянтин Голубчик. Голос Америки. У Північній Дакоті формувалися невеличкі поселення українців. Великі громади традиційно гуртувалися навколо американських мегаполісів. На Західному узбережжі, у столиці світового кіно Лос-Анджелесі, мешкає активна громада українців, яку сколихнули та згуртували події в Україні останніх років. Христина Шевченко розповість, як новоприбулі допомагають старшій міграції здійснити давню мрію. 81-річна Дар'я Чайківська прямує до українського культурного осередку Лос-Анджелеса. Тут на другому поверсі її дітище – центр українського мистецтва. Багато речей є з України. Наприклад, ці сорочки є з Буковини. У 80-х роках що це ми отримали. Потім є колекція писанок, яка є досить стара. Це є писанки ще з 40-х років із оригінальні ще фарби. У середині 80-х Дар'я – бухгалтер за освітою, але мистецтвознавець за покликанням, разом з кількома однодумцями ініціювала створення мистецького центру, який представлятиме українську культуру мешканцям Лос-Анджелеса. Оригінально, в 86-му році, нас було пару людей, може шестеро, які, власне, мали цю думку, щоб поділитися нашим мистецтвом з американцями і взагалі з громадою. Тоді вони зареєстрували неприбуткову організацію «Український арт-центр» і почали збір колекції. Речі та мистецькі вироби приносили місцеві українці та самі організатори. Чимало творів прибуло з України. Я запізнала в Україні багато місців, які приїжджали тут, власне, зі своїми картинами, чи взагалі були шовкові хустки, різних мистецтв. Почали до нас звертатися, навіть деякі американські фільми. Після Революції Гідності в Україні центр переживає період відродження. Адже з'явились молоді емігранти, які готові допомогти Дар'ї здійснити її давню мрію. Побудувати в Лос-Анджелесі перший на Західному узбережжі Сполучених Штатів музей українського мистецтва. Мене це дуже надихнуло. Я зрозуміла, що свій талант створювати концертні програми, якісь вечори, я можу докласти, додати до цієї організації. І таким чином ми можемо створювати такий фандрейзинг, збирати гроші для того, щоб ця ідея могла втілитися в життя. Однак на втілення задуму потрібні чималі кошти, яких поки що немає. Є пропозиції винаймати серед містів за доляра чи щось тепер уряд, власне, дає, будинки, але їх треба реставрувати, вложити, щоб, власне, це зробити. Треба великі фонди на це. Зараз центр – це не лише колекція українських творів. Тут організовують концерти, майстер-класи, лекції, виставки традиційного та сучасного українського мистецтва. Навіть без окремого приміщення із непомітною табличкою центр виконує свою місію – популяризує культуру України. Мистецтво показує, звідки ці люди родом. І що ще може розповісти історію твоєї культури, як не таке мистецтво? Я прийшла подивитися в галерею, це дійсно прекрасно. У деяких творах можна знайти подібності з іншими культурами, а деякі унікальні у своєму роді.
Існує центр на волонтерських засадах. З внесків своїх членів та пожертв небайдужих до українського мистецтва громадян. Христина Шевченко, Віталій Чвак, «Голос Америки», Лос-Анджелес. Задовго до прибуття на континент європейців, першими митцями на території сучасних Сполучених Штатів були індіанці. У місті Санта-Фе, у штаті Нью-Мексико, 57 років працює унікальна вища школа. Єдиний в країні інститут сучасного мистецтва американських індіанців. Там навчаються представники понад 100 племен. Вони вчаться не просто зберігати свою культуру, а закарбовувати сучасну історію та події з перспективи корінного населення, яке має відмінний від західного філософський погляд на суспільні процеси. Інститут мистецтв американських індіанців у Санта-Фе гармонійно вписується у пейзаж Південного Заходу Америки. Тут навчається понад 500 студентів, представників майже сотні племен. Ректор Роберт Мартін походить з племені народів Черокі. Навчальна програма, розповідає він, зосереджена на вивченні сучасного мистецтва та культури індіанців. У нас не лише представники тубільних народів. Наші двері відкриті для всіх. Але наша місія, наша головна увага – це мистецтво з погляду корінних народів. Мені здається важливо, що ми як одна громада, майже як родина. Студент Деніел Язі Натонаба каже, відчуває цей унікальний зв'язок. Вдома я почувався ізольованим. Я виріс в оточенні представників свого племені і бачив світ лише через призму народу Навахо. А коли я приїхав сюди, я дізнався про культуру інших племен. Студентка Долорес Скарлет Кортес відкрила для себе невідомі сторінки історії свого народу. Коли я виростала, я не знала багатьох речей. Мої батьки мені нічого не розповідали. Я сподіваюся повернутись в мою громаду і документувати життя людей, про яких я дбаю. Прагнення служити громаді виокремлює студентів цього інституту. Якщо запитати пересічних студентів, чому вони навчаються, що робитимуть зі своїм дипломом, вам скажуть, я хочу знайти роботу. Якщо ж запитаєте наших студентів, вони скажуть, хочемо допомагати родині і громаді. Професор Ентоні Дітер закінчив інститут 25 років тому. Тепер викладає тут, навчає студентів новим тенденціям у кіномистецтві. На цьому занятті студенти дивляться відеопрезентацію на цифровому куполі. Ця технологія, каже професор, дозволяє краще відтворити глибину та об'єм культури корінного населення. Ми корінні цивілізації. Ми не прямолінійні, ми сферичні, круглі. І ось з'явилася технологія, в яку можна зануритися і з її допомогою розповісти нашу історію об'ємно. Своїм завданням професор вважає виховати покоління, яке розповість світові історію американських індіанців з їх власної перспективи. Якщо не помиляюся, підраховано, з часу заснування Голлівуду було знято 4 тисячі фільмів про американських індіанців або за їх участі. Мій виклик західному світу. Ми почули все, що ви хотіли сказати про нас. Тепер послухайте, що ми хочемо сказати про себе. За роки існування випускниками інституту стало майже 4 тисячі студентів, які представляють 90% усіх офіційно визнаних урядом племен індіанців. На сьогодні у США мешкає 4,5 мільйона індіанців та представників корінного населення Аляски. Вважається, що коли перші європейці прибули до Америки, на території сучасних Сполучених Штатів жило 10 мільйонів людей. Це була наша остання на сьогодні розповідь. Ми вдячні за ваші час та увагу до роботи Української служби «Голосу Америки». Відкрийте для себе вікно в Америку рівно за тиждень. Успіхів! До побачення!